У скандальному «Нафтогазі» знову підвищення зарплати, хоча топ-менеджмент і так отримує суми з 6 нулями щомісяця. У Кабміні під ялинку вирішили збільшити їхні оклади. Хто, скільки зароблятиме і за чий кошт планують ці зміни – у сюжеті Лариси Зубенко. Компанія, яка отримує шалені зарплати та мільйонні премії. Його, як би, з преміальними, взагалі, в цілому, получалось 3 мільйони. Натомість працюють майже в ноль, прибутки практично дорівнюють збиткам. Падає добича, вона падає суттєво. Ніхто туди не фінансує, ніхто цим не займається. Чи вигідно бути монополістом у газовидобувній сфері в Україні? НАК «Нафтогаз» доводить, ще як. Можна згадати хоча б наскільки зросла ціна на газ для населення за останні роки. Лише за друге півріччя 2020-го – майже в половину. За рахунок зростання цін на газ, невмотивованих зростання цін на газ, собі виписуєте премію. Чому? Ви продаєте українцям де-факто український газ за ціною Німеччини, там, да? Хоча і транспортування зовсім інше, і витрати зовсім інші. Далі, ви перепродаєте російський газ українцям теж за ціною Німеччини. Це теж не відповідає економічній доцільності. А топ-менеджмент компанії давно пов'яз у скандалах. Згадати хоча б премію у 260 мільйонів гривень, яку отримав глава Андрій Коболєв за перемогу над російським «Газпромом» у стокгольмському арбітражі. Тоді він виправдовувався, гроші надіслав матері, яка живе в Америці. Та й після цього випадку Коболєв та його колеги не бідували. За 2019 рік, і ця інформація є на сайті компанії, отримали більше 117 мільйонів гривень. І це лише сума додаткових винагород топ-менеджменту. Коболєв є неприкасаємим. От ми це бачимо, як би, тобто, що би не відбувалося, Коболєв не прикасаємо, Вітренко не прикасаємо, більше того, він знову, вмісто того, щоб, так сказати, їм займалися правоохоронні органи, його, так сказати, в кабінет міністрів відправляють, чуть ли там не кабінетом міністрів руководити. Тобто, по большому счету, ми з вами говоримо о внешньому управлінні. Тобто, коли за менеджментом державної компанії стоять інтереси крупних фінансово-промислових груп не українських. І хоча декларацію про доходи Андрія Коболєва тепер в офіційному реєстрі знайти неможливо, за постановою Кабміну від лютого цього року менеджер отримує не менше 2 мільйони гривень на місяць. Це називається одним словом корупція. Причому відверта, нахабна і вже по-європейськи те, що я називаю. В даному випадку ми бачимо, що є великі зловживання, вони собі виписують гроші величезні. При тому, що середні робітники, які працюють безпосередньо у видобутку нафти, газу, вони не отримують відповідних грошей. Та й цього виявилось замало. Напередодні урядовці затвердили план діяльності «Нафтогазу» на 2020-й. І про підвищення зарплат для керівництва там не забули. Ставки знову зростуть майже вдвічі. І хоча міністр фінансів Марченко був, так би мовити, проти документа, утім план міністри все одно підтримали, а зауваження не врахували. Чистий прибуток у сумі 11,5 мільярдів гривень, проте за 9 місяців отримано збиток 18,7, що не узгоджується з проєктом фінансового плану. Наступне зауваження. Необхідно переглянути як дохідну, так і витратну частину з урахуванням порушень, виявлених Державною аудиторською службою. Третє. Витрати на дорахування до резерву сумнівних боргів необхідно переглянути з урахуванням вимог постанови уряду. Необхідно переглянути фонд оплати праці. Передбачається збільшення фонду оплати праці більше, ніж в 2 рази та витрат на оплату праці одного працівника. На 56% для члена правління, на 85% для працівників. В НАК «Нафтогаз» ми написали запит і отримали письмову відповідь. Про розміри зарплат у ній, звичайно, ані слова. Утім, в компанії повідомили, бюджетну оплату праці навпаки менше, ніж 2019-му. А усе через модернізацію виробничих процесів. Звідки ж тоді в компанії візьмуться гроші на збільшення зарплат? Відповідь є у експертів. Вони не виключають, що заради додаткових винагород монополіст вчергове піде на підвищення цін на газ. І це питання лише часу. Лариса Зубенко, Сергій Коваль, Богдан Савруцький. Подробиці. Телеканал «Інтер».